Ворог здійснив потужні обстріли Чорнобаївки, що на Херсонщині. Троє загиблих, п'ятеро людей отримали поранення різного ступеня тяжкості – двоє чоловіків та жінка. Більше як 60 житлових будинків та господарських споруд пошкоджено. Травмованим надається уся необхідна медична допомога. Попередній обстріл здійснено касетними боєприпасами. Про це пише голова Херсонської ОВА Олександр Прокутін. Поліція документує наслідки чергового воєнного злочину окупантів, а місцеві мешканці розповідають про пережите. Два штуки. З цієї сторони. Воно, виходить, і ту сторону пробило, і ту. Сторону, і ту. Да, нас у лиці видно, ту сторону, ну, лицеву. У мене два прильоти було. Дочку ранило, забрали в больницю, тут таке було. Якраз дочка тут була. Снаряд. Він димів. Рознесло оце, у нас там, бачите, во дворі теж. Крышу пробили, а я в той спальні лежала. Напередодні російська армія вбила літнього жителя Берислава. Близько 11:30 окупанти з безпілотника атакували велосипедиста, який рухався вулицею. На жаль, 70-річний чоловік отримав травми, несумісні з життям. Також після ранкового обстрілу Російської Федерації Антонівки поранені дві людини. 51-річну жінку з вибуховою травмою та осколковим пораненням ноги ушпиталили. А у 43-річної жительки діагностували контузію, вибухову і закриту черепно-мозкову травму. Медики надали їй допомогу на місці. Про це заявив керівник МВА Роман Мручков.